Привіт, Ютуб! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі Англійська мова по простому. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді, не гаючи часу ви це можете зробити, ось там є посилання. Класніть на нього, аби не прогавити жодне відео. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про те, як спонукати іншу людину до дії, або як змусити людину більше вас поважати. Тобто є набір фраз, ці фрази є вічливі. Звичайно, ми не будемо з вами вчити якісь там сарказми чи якийсь зухвалий сленг. Ні. Вічливі фрази для того, щоб заохотити, в люблячий спосіб, людину звернути на щось увагу. Отож, поїхали до першої фрази нашого списку. Уявіть собі, що ви щось розповідаєте, а ваш слухач вас не слухає. І ви хочете йому сказати агоу, гей, hey! як же це буде англійською мовою? Це буде Hello! Тобто в цьому реченні дуже важлива інтонація. З відповідною інтонацією вимовіть найвідоміше слово в англійській мові. Тому ви спілкуєтеся, вас хтось не слухає, і ви кажете Hello! тобто агов, ну мо, послухай мене, Hello! І запам'ятайте, будь ласка, нашу першу фразу. Або знову ж ваш співрозмовник продовжує вас ігнорувати. Знову ж, запитання в тому, чи вам потрібно і надалі продовжувати спілкуватися з такою людиною. Тобто, якщо ваш друг чи подруга не слухає вас, це означає, що в нього чи в неї є брак поваги. Але це таке це психологія, про це не будемо розмовляти, можливо, з часом. Отже, хтось вас не слухає, і ви хочете знову ж наголосити на тому, щоб він або вона звернули на вас увагу. І ви скажете: hey, look, here, look here, тобто, дивись сюди. Аго, look here, дивись сюди. Третя фраза нашого списку є дуже поширеною і класною. І гадаю, що ви її не знаєте. Це буде Поїхали. Ну що ж, погнали. Як же це сказати англійською мовою? Це буде Here goes. Here goes. Приміром, I said. Here goes. I laugh. І я сказав: ну, ось і все. Я сміюся. Here goes. Тобто погнали, поїхали, рушили. Запам'ятайте, для четвертої фрази нашого списку нам потрібен певний контекст. Тому уявіть собі, що ви десь збираєтеся з мамою, з татом, з другом, з дівчиною, з хлопцем, і він чи вона сильно поспішає. І ви хочете трошки так зупинити їх і сказати: Слухай, не поспішай, постривайно. Ну. Як же це сказати англійською мовою? Це буде don't, тобто не, don't be so hasty. Don't be so hasty. Не будь таким квапливим. І, взагалі, якщо ви не знали слово hasty, то запишіть його і вивчіть не лише в цьому одному контексті, а в інших. Hasty означає бути квапливим, квапливий, поспішний і усі зразки такого роду. Тому запам'ятайте: не поспішай або постривай. Це буде don't be so hasty. І, звичайно, що ваш співрозмовник, колега, друг, чоловік, дружина, зупиняться. І послухають вас, якщо вони мають до вас повагу. До речі, малесенька ремарочка, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового рівня, тоді я вам раджу отримати свій платний відеокурс: 53 відеоуроки для початківців. Тобто ці уроки є українською мовою, вони всі пояснені в простий спосіб, подібно як і це відео. І якщо ви хочете закласти базу в подібний спосіб, тоді постановіть для себе отримати ці уроки. Якщо надумаєте їх придбати, уся інформація є в описі під цим відео. П'ята фраза нашого списку може звучати лише в неформальних ситуаціях. Тому що якщо ви її скажете в дещо формальній, то результат може бути трагічний, і хеппі-енду явно не буде. Це shut up. 100% ще ви чули цю фразу в американських фільмах. І вона зазвичай між друзями, тобто є два друга і один щось каже, бла, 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 і каже shut up. Shut up! тобто замовкне, заткни пельку, shut up! І, звичайно, що другий не образиться. Тобто, окей, такий собі вислів. Але якщо ви спілкуєтеся з незнайомою людиною, і вона щось каже якусь несенітницю чи безглуздя, і ви кажете shut up, то так, казати неправильно, тому що людина образиться, ви задієте її почуття, і, ймовірно, що цей американець чи цей британець, чи будь-хто інший не захоче з вами далі спілкуватися. Тому теж. Мудро вживайте фрази і звертайте увагу на конкретні ситуації. З друзями ви можете казати, «Шарап», тобто тобто замовкне, а з незнайомцями «Шарап» не пройде. Пам'ятайте, шоста фраза нашого списку потребує певного контексту. Уявіть собі, що ви разом з другом увійшли до прийомної, і там дуже багато людей в черзі до лікаря. І ваш друг витягає мобільний телефон і починає дуже гучно розмовляти. Всі звертають увагу. І ви хочете трошечки його заспокоїти. Ну, шараб тут недоречно буде, не зовсім ви кажете йому цс тихіше. Ц, тихіше. Як же це буде англійською мовою? Be quiet. Be quiet, Тобто будь тихим. Тому це класний спосіб для того, щоб спонукати іншу людину до дій. Запам'ятайте: be quiet. Тихіше. Цс. Класно звучить. Практично кожен з нас натрапляв на людей, які полюбляють пхати свій ніс в чужі справи. Тобто вони можуть бути мало знайомими з вами і підходять до вас і кажуть, скільки ти сьогодні заробив, або як твої стосунки з Анією, і так далі. Тобто вони не є достатньо близькими з вами, але вони лізуть у вашу так звану зону, зону комфорту, зону в якій ви відкриваєтеся лише для близьких людей. І вам потрібно поставити цих людей на місце. Тобто увічливий, толерантний спосіб. Що ми можемо сказати? Людина вам каже, скільки ти сьогодні заробив? І ви кажете, слухайте, керуй собі своїм власним бізнесом або не лізь в мої справи, або не пхай свій ніс туди, куди не треба. То це буде англійською мовою. Mind your own business. Mind your own business. Тобто не лізь в чужі справи. І гадаю, що після цієї ситуації людина не буде вам ставити такі скрупульозні запитання. А якщо буде, тоді до побачення цій людині. Або знову ж в англійській мові існує ще одна класна фраза, аби попросити незнайомця або малознайому людину залишити вас спокої. Це буде Leave me alone. Leave me alone. Тобто залиш мене в спокої. Взагалі, це дуже відома і класна фраза. В американських фільмах, серіалах, мультфільмах і взагалі в справжній англійській мові вона вживається постійно. Тому якщо хтось сильно тисне на вас. Емоційно, то ви кажіть, leave me alone, please, окей? Okay? me alone. Тобто дай мені спокій, залиши мене в спокої. А як же спонукати іншу людину поспішити дещо? Приміром, ви кудись квапитеся, у вас немає часу, у вас обмаль часу, а інша людина, друг чи будь-хто інший дуже повільно щось робить. Як же це сказати англійською? Українською ми знаємо це, поспіши. Англійською це буде hurry up. Hurry up і знак оклику. Hey, hurry up! Hurry up! давай швидше, поспішимо, будь ласка. Hurry up! класна фраза. Ми часто стикаємося з вуличними торговцями. І, крокуючи вулицею, вони підходять до нас і починають дуже швидко розмовляти. І нам потрібно зібрати себе і сказати: почекайте, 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 постривай, стій. Як же це буде англійською мовою? Це буде hold on. Тобто, коли ви в Британії, в Америці чи в Європі, ну, де англійська проходить, і хтось вам хоче щось продати або розвести вас якось. Скажіть hold on, hold on постривайно. Тобто це зупинить людину. Тому запам'ятайте нашу наступну фразу, це є hold on. Наступна трійця фраз є вкрай корисною, тому що всі ми з вами стикаємося з ситуаціями, коли хтось виходить з себе. Це може бути друг, знайомий, подружній партнер чи просто якась стороння людина. І якщо нам потрібно англійською, попросити цю людину вгамуватися. Або взяти себе в руки, це буває інколи досить непросто, тому що немає в нашому арсеналі правильної, необхідної, точної фрази для цього. Тому у нас є трійця фраз. Принаймні одну з них ви можете запам'ятати. Перша фраза це є cool down. Тобто, по суті, буквально вона перекладається як остинь. Остинь, Cool down. вгамуйся. Ну, ми будемо казати вгамуйся. Тому запам'ятайте, фраза number one це є. Cool down. І, звичайно, що інтонація має бути вгору. Ей, hey, cool, down, cool down! Вгамуйся! Друга фраза з цієї трійці є вкрай славнозвісною, тому гадаю, що ви про неї чули, але, можливо, ви її не вживаєте, тому можете малесеньку зміну зробити. Це є calm down. Знову ж, людина виходить з себе, діє якось нерозсудливо, і ви кажете calm down. Calm down. Тобто вгамуйся, візьми себе в руки, остинь. Камдаун. І наша третя фраза це compose yourself. Compose yourself. Тобто збери себе докупи, зберися, вгамуйся, візьми себе в руки. Compose yourself. Тому запам'ятайте, три фрази. Ще раз повторимо: Cool down. Cool down остинь. Камдаун. Calm Камдаун. Down, calm down, теж вгамуйся. І compose yourself. Хоча ні. Ми все-таки додамо ще четверту фразу до нашого списку. Про всяк випадок. А раптом ви забудете три фрази. Буде четверта, запасний варіант: це settle down. Settle даун. Знову ж людина вийшла з себе, і ви кажете: Вгамуйся. Settle даун. Settle даун. Повторюйте в голос в хаті, коли нікого немає. Вигукуйте сто разів, щоб ця фраза закорінилася, де... В розумі, коли вона закорінеться, тоді ви її будете вживати автоматично. В нашій наступній ситуації, ви знаєте, що людина, яка з вами спілкується, має схильність до брехні. Тобто, брехня це щось невід'ємне. І ви вже кілька раз ловили цю людину на брехні. І ви хочете цього разу сказати: так, ти мені що зараз розповіш, дуже важливе. Але говори правду. Отож, як англійською? Спонукати, заохотити людину сказати правду. В них є класна фраза: come clean Come clean. що означає буквально приходи чистим. Приходи чистим, це означає говори мені правду. Come clean. Запам'ятайте. Наступна фраза нашого списку стосується більше того, коли ви перебуваєте в дещо більшій атмосфері з кількох людей, і ви хочете звернути їхню увагу на вас. Тому ви скажете Увага! Увага, народ! Це буде attention. Взагалі, в англійській мові слово увага це є attention. і ви можете її вживати для того, щоб звернути чиюсь увагу до себе чи до чогось іншого. Тому запам'ятайте, attention. Одного разу, будучи в одному з супермаркетів Латвії, я побачив таку картину. Йде бабуся в супермаркеті з візочком, і біля неї була ціла гора туалетного паперу. І ось якась людина зачепила цю гору, і вона, по суті, мала впасти на цю бабусю. І в мене автоматично вистрибнула фраза Look out! Look-out! Тобто вважайте, будьте обережні, look-out! І знову ж бабуся подивилася, але суть не в цьому. Суть в тому, що якщо ви опинитеся в такій ситуації, коли вам потрібно когось застерегти і сказати Вважай, то скажіть. Look out. 18-та фраза нашого списку є вкрай банальною і простою, тому що ми її мільйон разів вже чули, і я гадаю, що ви її вживаєте, це є listen, тобто послухай. Хтось вас не слухає, хтось не звертає увагу на те, що ви говорите, і ви кажете listen, listen, не listen, не listen, а listen. Запам'ятайте, а що коли хтось постійно вас розігрує, і ви не проти розіграшів, ви проти того, коли хтось починає перегинати палицю. Тобто забагато розіграшів. Для цього є класна фраза в англійській мові. Її потрібно зазубрити просто як шаблон. Це буде «Stop pulling my leg». «Stop pulling my leg». Буквально припини тягнути мою ногу. Тобто, припини мене розігрувати. Це просто як шаблон. Хтось вас розігрує, і ви кажете, «Hey, stop pulling my leg, please. Припини мене розігрувати. А чи знаєте ви, як буде в англійській мові знущатися? Це буде «to mock». «To mock». Якщо ви не знали цього слова, то теж, будь ласка, його запишіть. Але як ви здогадалися, ми хочемо побудувати якусь фразу. І це буде остання фраза нашого списку на сьогодні: це припини знущатися. Припини знущатися англійською. Stop mocking. Stop. тобто припини Mocking. з інговим інговим закінченням. Припини знущатися. Stop mocking, please. На жаль, але це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, тоді не забудьте залишити лайк. Мені буде приємно, і це буде мотивацією для мене. Крім того, долучайтеся до мого інстаграму, тому що туди я заливаю дуже багато класних роликів, сторіс, планів вивчення англійської мови і не тільки. Крім того, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді зробіть це. Не пошкодуєте. До наступних зустрічей. Bye and take care!